Бундестаг подорожчав. Наступного року німецьким платникам податків він обійдеться у 974 мільйони євро. На 100 мільйонів більше, ніж торік. Майже половина суми – зарплата депутатів. Власне, збільшення витрат пов'язують із звільненням членів парламенту. В результаті реформи виборчого права після торішніх парламентських голосувань у Бундестазі нарахували понад 700 депутатів замість номінальних 598.